Верховна Рада днями ухвалила закон, за яким українське кіно фінансуватиметься з доходів лотерей. Кіношники в захваті. Спортсмени в шоці. Кіно виходить, ми любимо більше. Тим часом Міжнародний олімпійський комітет заявив, що на Олімпіаді 2020 року у Токіо з'являться нові види спорту – серфінг, софтбол, альпінізм та інші. В Україні купа таких напрямків. Вони державі не цікаві, але все одно існують і розвиваються. Ентузіастам дякуючи. Український бюджет кволо, але спорт фінансує лише популярні його напрямки – футбол, баскетбол, легку атлетику тощо. Всі інші – поза кошторисом. Люди власноруч викручуються. Популярний серед молоді воркаут виріс на голому ентузіазмі. Воркаут – новий вид спорту, де спортсмени тренуються на турніках і брусах. Тренування переважно на свіжому повітрі з допомогою відкритих вуличних спортмайданчиків. Змагання з воркауту відбувається у всьому світі – Латвії, Чехії, Польщі, Іспанії, Казахстані. Найвідоміші команди з вуличної гімнастики – Бар Баріанс, Бар Старс, Бар Тендас. Іван – український воркаутер. Разом з командою здобув перемогу на відомому талант-шоу. Хлопці пообіцяли, в разі виграшу облаштують спортмайданчик для занять вуличних спортсменів. Коли побіли, то на гідропарку, там, де ми тренуємося, де починали тренуватися, то построїли площадку. Ну, відкривали самі, строїли самі своїми силами. Хлопець каже, таким видом спорту необхідна підтримка держави, бо такі заняття популярні серед молоді, виховують силу волі і наполегливість. Плюс дають підкачене і міцне тіло. А це альтернатива пияцтву, наркоманії та хуліганству. Іван каже, якби уряд зробив все, як за кордоном, грошей від лотереї цілком вистачило б на весь спорт, зокрема і воркаут. Якщо національна лотерея, ну, я так розумію, що державні лотереї будуть підтримувати, то це, ну, ми з удовольствием розглянемо такий варіант. Іван переконаний, що саме ігнор влади до розвитку спорту створив в Україні ганебний рух тітушок. Бо це молоді люди, які не знайшли, де себе проявити і пішли на службу криміналу. Тітушки отримали своє офіційне визначення у Вікіпедії. Це збірна назва найманців-гопників, в тому числі спортсменів, які використовувалися українською владою для застосування фізичної сили і участі у масових сутичках. Зокрема, для перешкоджання діяльності опозиційних активістів та для дій проти вуличних протестів, провокацій, підпалів машин, залякування, побиття та розгону демонстрацій тощо. Стыдно немного, что спортсмены таким занимаются. Если вести какие-то большие кубки, там чемпионаты с большими призовыми фондами, не только касаемо воркаута и других видов спорта, то тогда будет по-любому, люди будут тратить время на подготовку к чемпионатам, у них поменяется система ценностей. Весь світ використовує лотереї для розвитку масового спорту, бо за кордоном давно збагнули, що незайнята фізична сила молодих людей піде або у спорт, або у кримінал. Тож нормальне керівництво країн зробило все, щоб спрямувати цю енергію у спортивне русло. З країни, у якій у кожного своя хата з краю, втікатимуть не лише мізки, але й м'язи, у яких є, звісно, мізки. З вами була «Гра інтересів». Бувайте!